На Берегівщині потонув 13-річний хлопчик. Трагічний випадок трапився у селі Гадь Берегівського району. До поліції звернувся брат загиблого, який разом із рибалками знайшов тіло хлопця у каналі Мерця. Хлопець 2007 року народження повідомив рідним, що піде на канал покупатися, але додому вже не повернувся. Наразі невідомо, при яких обставинах хлопець втопився. Рятувальники закликають, будьте дуже обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтеся порад рятувальників і не відпускайте дітей самостійно на будь-які водойми.